Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». В ефірі Українське радіо «Дніпра». Ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У ніч на 12 грудня війська Російської Федерації з градів, ураганів та важкої артилерії обстріляли Нікопольську та Марганецьку громаду нашої області. На них скерували щонайменше 30 снарядів. Детальніше розповість провідний фахівець відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Андрій Волошин. Вночі російська окупаційна армія била по Нікопольському району. Під обстріли потрапили Нікопольські та Марганецькі громади, по яких агресор поцілив з важкої артилерії, градів та ураганів, випустивши загалом 30 снарядів. Минулося без загиблих та постраждалих. Нині рятувальники обстежують території та уточнюють деталі обстрілів. На Дніпропетровщині у 2022 році міграційна служба оформила понад 300 тисяч біометричних документів. І це на 114 тисяч більше, ніж минулого року. Цьогоріч оформили більш ніж 230 тисяч закордонних паспортів та понад 100 тисяч ID-карток. Усього за цей час міграційна служба Дніпропетровщини надала майже 355 тисяч адміністративних послуг. Про це повідомив начальник головного управління Державної міграційної служби Дніпропетровщини Богдан Чегіль. Пропоную його послухати. Завдячуючи нашим захисникам та захисницям, працівники Державної міграційної служби, не тримаючи зброю в руках, щоденно гідно зустрічають виклики на витривалість і докладають максимум зусиль, аби надати якісні послуги з виготовлення документів. Сьогодні усі територіальні підрозділи Державної міграційної служби працюють у звичайному режимі. В умовах війни нам вдалося втримати баланс між викликами сьогодення та дотриманням якості надання адміністративних послуг. Це дається нелегко, але ми розуміємо, наскільки важливо нашим громадянам мати дійсні документи. Зараз основною проблемою залишаються деякі аспекти. Це відсутність електроенергії. Якщо ми не можемо в повному обсязі запустити нашу базу даних та доступ до єдиного державного демографічного реєстру. Це і ті повітряні тривоги, під час яких як наші працівники та відвідувачі відбувають до укриттів. Це і перебої роботи лінії спеціального зв'язку та багато всього іншого. Звісно, це не сприяє темпу збільшення надання адміністративних послуг. На жаль, ще залишається відкритим і питання затримки при отриманні готових документів. Оскільки поліграфкомбінат «Україна», який виготовляє вказані документи, стикається з тими ж проблемами, як ми всі. Очікування і отримання їх зараз потребує терплячості і приділення часу процедурі, за що ми щиро дякуємо нашим заявникам. Користуючись нагодою та можливістю, хочу подякувати за довіру до Державної міграційної служби. В свою чергу, працівники міграційної служби працюють настільки ефективно і оперативно, наскільки дозволяє сьогодення. В цей же час міграційники Дніпропетровщини допомагають відновлювати готові документи нашим захисникам, воїнам Збройних сил України, а також особам, які звільнені з полону. Поки наші захисники та захисниці проходять реабілітацію в центрах міста Дніпра, ми оформлюємо їм готові документи. Як правило, це виготовлення ID-карток, але буває і одночасне виготовлення як ID-карток, так і закордонних документів. Щодо оформлення біометричних документів мовою цифр. За 10 місяців поточного року міграційною службою надано більше 355 тисяч адміністративних послуг. Ця цифра значно перевищує показник аналогічного періоду минулого року. Лише з початку російської навали кількість адміністративних послуг зросла майже на 36 тисяч. Так само зросла близько на 114 тисяч кількість оформлених біометричних документів. З лютого 2022 року цей показник зріс на 93 тисячі. Детальніше. Оформлено закордонних паспортів понад 200-300 тисяч, а за період війни – 200 тисяч. ID-карток оформлено 102 тисячі, за період війни – більше 81 тисячі. Щодо протидії нелегальній міграції.
Підвищена увага до нелегальної міграції спричинена виникненням перед державою необхідності протидіяти її як небажаному, шкідливому, суспільно небезпечному явищу. Цілеспрямований, організований та регулюючий процес, налагоджений при взаємодії з правоохоронними органами області, стоїть на захисті національного ринку трудових ресурсів, забезпечені державної безпеки та громадського порядку. І як результат такої клопіткої роботи, майже 600 іноземців, порушників міграційного законодавства, поновили загін нелегалів. Відносно цих суб'єктів прийняті рішення про примусове повернення або примусове видворення за межі нашої країни. Важливо, що лише за період війни нами було виявлено більше 500 таких порушників. Порівнюючи з минулим роком, показник цей зріс на 60 осіб. Робота в цьому напрямку продовжується і триває. Так само слід зазначити, що міграційною службою Дніпропетровської області за 10 місяців поточного року місцеві регіони поповнені більше ніж на 144 мільйони гривень. Так само різниця з минулорічними надходженнями відмінна понад на 66 мільйонів. Загалом за надані адміністративні послуги до бюджетів різних рівнів було перераховано більше 354 мільйонів гривень. Зростання відбулося на майже 110 мільйонів гривень. Окремо хочу зупинитися на новелах, які запроваджені постановами Кабінету міністрів України та стосуються громадян України. Останнім часом урядом України прийнято ряд постанов, які сьогодні вже набули чинності та вимоги яких вже провадження міграційної служби. Про ці новели кожен громадянин може ознайомитися на офіційному сайті Державної міграційної служби, так на сайті Головного управління Державної міграційної служби у Дніпропетровській області або за телефонами гарячих ліній. Якщо тезісно, то постановою Кабінету міністрів України від 18 жовтня 2022 року за номером 1185, відповідно до якої скасовано надання безоплатних адміністративних послуг та продовження термінів дії та вклеювання до паспорта фотокартки дитини у документи, які завершили свою дію. Такі дії Державна міграційна служба може робити лише у випадку, якщо особа терміново виїжджає на лікування за кордон або супроводжує свого родича, або якщо пов'язаних зі смертю близького родича за кордоном. Тоді такі дії будуть відбуватися. Постановою Кабінету міністрів від 28 жовтня 2022 року номер 1220, згідно з якою внесено багато змін щодо пересилки виготовлених готових документів як за кордон, так і на території України. Крім того, дозволено видавати документи дітей лише одному з батьків та ряд інших новел, які можна буде ознайомитися на сайті. Крім того, з 1 листопада 2022 року набула чинності постанова номер 1180, яка регламентує деякі питання збільшення вартості адміністративних послуг у зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму. Це незначні зміни. Крім того, на що треба звернути особливу увагу? Хотілося б зупинитися на постанові Кабінету міністрів 1201 від 21 жовтня 2022 року. Це стосується тих громадян, які були насильно вивезені за межі нашої держави до Російської Федерації, які втратили там свої документи, або вони були насильно відібрані у них. Україна розуміє, що внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України понад 1 мільйон наших громадян були насильно депортовані або переміщені, або вивезені з окупованих територій на територію Російської Федерації. У цих людей було вилучено, викрадено, знищено документи. Як правило, саме через це вони насильно там перебувають і не можуть повернутися на територію України. За таких умов ці люди фактично опинилися поза межами закону. Натомість реалізація ініційованого Державною міграційною службою України експериментального проєкту допоможе нашим громадянам, а також особам без громадянства, які постійно проживали в Україні і піддалися насильницькому переміщенню, бути ідентифікованими і отримати шанс, щоб повернутися в Україну. Зокрема, порядком передбачено, що оформлення, передача та посвідчення на повернення в Україну для осіб, які примусово були вивезені на територію держави-агресора і втратили свої документи, може здійснюватися без їхньої особистої присутності, а лише за зверненням їх близьких осіб, законних представників або Мінінтеграції.
Як це буде відбуватися, наші фахівці готові відповісти на любі питання за телефоном гарячої лінії нашого головного управління Державної міграційної служби в Дніпропетровській області. І на завершення додам, головним управлінням та його територіальними підрозділами забезпечено виконання усіх пріоритетних напрямків роботи, основних завдань держави, Міністерства внутрішніх справ та Державної міграційної служби України, також забезпечення життєдіяльності підрозділів в умовах воєнного стану. Це був начальник головного управління Державної міграційної служби Дніпропетровської області Богдан Чегіль. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі говоримо про те, на які безкоштовні медичні послуги мають право ветерани АТО і ООС. В Україні ветерани АТО та ООС мають право на безоплатні ліки як для стаціонарного, так і для амбулаторного лікування. Детальніше про всі медичні послуги, які безкоштовно надають ветеранам АТО та ООС, розповість начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Шуліка. У нас є окремий для військовослужбовців і окремий закон для ветеранів. Що стосується військовослужбовців, для них працює закон України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Що стосується ветеранів, є закон про статус ветеранів. І згідно закону для військовослужбовців є стаття 11, яка гарантує право військовослужбовців на охорону здоров'я і медичну допомогу. Що стосується права військовослужбовців на медичну допомогу, в першу чергу ми розуміємо, що це заклади спеціальні, шпиталі, які підпорядковуються Міністерству оборони. Але у період воєнного стану ми знаємо, яка ситуація відбувається з лікуванням, з наданням допомоги. І ми знаємо, що шпиталь часто працює як перевалочний пункт, де перерозподіляють військовослужбовця, скеровують на допомогу в інших закладах. Якщо, наприклад, військовослужбовець знаходиться у відпустці, у відрядженні там, і йому потрібна допомога, він може звернутися до будь-якого сімейного лікаря. Незалежно від того, чи є з ним декларація, чи немає з ним декларації, сімейний лікар може надати допомогу і скерувати військовослужбовця далі за призначенням. Що можна отримати у сімейного лікаря? По-перше, можна здати всі аналізи. Аналіз крові, аналіз сечі, швидкі тести на вірусні гепатити, на ВІЛ, на ковід, якщо це там є така потреба. Можна отримати направлення до вузьких спеціалістів, якщо, наприклад, сімейний лікар вважає, що потрібно звернутися там, наприклад, до лора або до хірурга. Сімейний лікар може створити рецепт на доступні ліки. Військовослужбовці та ветерани, вони вважають, що їм відмовляють безпідставно, тому що згідно статті 12 закону про статус ветеранів є така пільга, як безоплатне одержання ліків. І тут треба розуміти, що безоплатне одержання ліків, воно можливо лише в тому випадку, якщо така програма компенсується за рахунок бюджетних коштів там на рівні області, на рівні міста. Що стосується безоплатних ліків на рівні Національної служби здоров'я України, тобто це програма «Доступні ліки», там достатньо розгалужений перелік ліків, які можна отримати безоплатно в аптеках. Але
Наприклад, якщо військовослужбовець захворів на якась вірусна інфекція, і він звертається і хоче отримати безоплатно ліки в аптеці, ну такого, на жаль, не буде, тому що зараз такі місцеві програми, вони, скоріш за все, не фінансуються або фінансуються в недостатньому обсязі. Тому можна спиратися лише на програму «Доступні ліки», яка цілком безкоштовна або з невеликою доплатою. Це ліки, які стосуються серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми, діабету першого та другого ступеню, ліки для нервової системи. Тобто там також розгалуджений такий перелік, і можна військовослужбовцям отримувати такі препарати безоплатно. Знову ж таки, якщо є запитання, перша порада – знайдіть будь-якого сімейного лікаря, зверніться до нього, і сімейний лікар вам чітко дуже скаже, які препарати можна отримати безкоштовно зараз, ну, і військовослужбовцям, і ветеранам, і там членам їх сімей. Це національна програма, яка стосується всіх громадян України. Що стосується стоматології. Також питання, яке нагальне воно для військовослужбовців. І знову ж таки, є в законі про статус ветеранів, стаття 12, там є пункт про безоплатне зубопротезування першочергове. Знову повертаємось до місцевих бюджетів. Ця програма, вона цілком спирається на місцеві бюджети. І якщо, наприклад, з бюджету не виділялися кошти на цей напрямок, на жаль, ця послуга, вона недоступна. Що стосується програми Національної служби здоров'я України, у нас є стоматологічний пакет, але він покриває лише ургентну стоматологію. Тобто, що це означає? Можна звернутися до лікарні, яка має стоматологічний пакет, тільки у разі, якщо потрібна ургентна допомога. Наприклад, потрібно видалити зуб. Так, це безоплатно в межах програми медичних гарантій. Я розумію, що це іноді складно якось порівняти права військовослужбовців за тим та іншим законом, і тим більше військовим, я розумію, що їм зараз взагалі не хочеться там читати якусь нормативну базу, вони хочуть отримувати послуги. Тому, знову ж таки, нагадаю, сімейний лікар – це ваш перший крок до програми медичних гарантій. На рівні сімейного лікаря можна отримати консультації, можна отримати роз'яснення і не обов'язково мати з ним декларацію, щоб сімейний лікар вам надав консультації та допомогу. Програма медичних гарантій, яка діє в Україні, вона, як я вже казала, розповсюджується на всіх громадян України. І так ми розуміємо, що є специфічні пакети, наприклад, пакет реабілітація. Ми розуміємо, що ці пакети, вони більш потрібні зараз саме військовослужбовцям, які там після поранення або після хірургічного втручання. Дуже багато виділяється донорських коштів за рахунок міжнародних програм, є лікування, є протезування. І я хочу сказати, що в цьому році до закону про військовослужбовців додали такий пункт, що військовослужбовці, які поранені, за рішенням військово-лікарської комісії, вони можуть бути відправлені за межі України, згідно рішення цього ВЛК, за межі України на лікування. І це повністю оплачує Україна. Це гарантоване право для таких військовослужбовців. Воно гарантоване державою. І я знаю, що дуже багато клінік є і в Європі, і в Америці, які готові надавати такі послуги для наших поранених.
І це потрібно, перше, що я кажу, рішення військово-лікарської комісії, і далі вже підключається Міністерство охорони здоров'я, і працює така програма для відправлення за кордон. Це була начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Шуліка. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі! Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».